поліцейський цього року сьогодні долучилися до акції «Червоний пісок», яка присвячена початку всеукраїнської акції «16 днів проти нацизму». Сьогодні разом з мешканцями міста та громадськими активістами звертаємо увагу на проблеми домашнього насильства та говоримо про те, що це не проблема кожного, це проблема суспільства, і ми повинні з цим боротися, ми повинні її долати. І в нас є всі важливі, важливі впливи на це, як у поліцейських, так і у громади, так і у державної влади. І сьогодні у Кривому Розі є всі інститути, які працюють у цьому напрямку, і ми розповідаємо про те, що робити жертвам домашнього насильства. Сьогодні в нас такі дві події. По-перше, це наша виставка банерів, які ми робили минулого року і показували дві сторони відносин, якими вони можуть бути, і позитивну, і негативну сторону. І ми лише хотіли нагадати, зробили таку фотовиставку. А по-друге, це акція, яка називається Red Sand Project, червоний пісок в перекладі. Наша ідея в тому, що жінки, люди, які відносяться до меншин і постраждають і мають таке, ну, дуже подвійне прояв насильства, да, дискримінацію таку подвійну, потрійну іноді, вони в суспільстві існують, ми їх замічаємо, як іноді дуже швидко ми приходимо і не бачимо якихось таких деталей в асфальті, ми їх заповнюємо червоним піском, щоб звернути увагу і сказати, що кожна проблема, проблема домашнього насильства, вона існує, вона актуальна, і це те, як ми реагуємо.